Якщо б пан Мороз, вже дорослий, досвідчений політик, який дуже довго був при владі, доклав зусиль для того, щоб Україна вже приєдналась НАТО до агресії, відповідно, ми б не мали цієї війни і не мали тих безпекових проблем, з якими стикнулися сьогодні. Тому це в тому числі і його недопрацювання, так м'яко можна сказати. Друге, все ж таки Україна, він говорить про статутні вимоги, тут він десь правий, оскільки згідно статуту НАТО, якщо на території держави є військові бази або ведуться воєнні конфлікти, відповідно, прийняти таку державу неможливо. Але тим не менше, попри те, Україна може мати статус спеціального союзника НАТО, і відповідно було відповідне звернення парламенту України до Сполучених Штатів Америки. Таке питання зараз розглядається, і я думаю, що це цілком реально для того, щоб забезпечити безпеку держави. Це перше. По-друге, більшість громадян України вже на даний момент, якщо там кілька років тому назад до військової агресії були або проти, або отримували з думки, на даний момент, згідно соціологічних досліджень, більшість громадян все ж таки вважає, що вступ НАТО дасть їм можливість бути державі більш перебувати в стані безпеки. Також НАТО – це не тільки військовий союз, це можливість побудувати сучасну армію, це можливість наростити відповідний потенціал захисту держави. Країни-члени НАТО також мають спеціальні безпекові гарантії, які б зараз дуже не помішали Україні. І ми в парламенті працюємо над тим, щоб по кожному секторі все ж таки поглибити співпрацю з НАТО і отримувати від цього союзу найбільше ресурсів, технічної допомоги. І, зокрема, в нашому комітеті енергетики з віце-прем'єром з питань європейської інтеграції, з головою комітету закордонних справ, ми звернулися до Центру енергетичної безпеки, так як я працюю в комітеті енергетики, щоб розробляти стратегію енергетичної безпеки України з тим, щоб забезпечити громадян енергоносіями. Тому НАТО однозначно для нас на даний момент є стратегічно важливим процесом. Коли нас приймуть чи приймуть, це питання до самого Альянсу, але Україна визначила свої стратегічні пріоритети, які є в коаліційній угоді, які є, власне, в програмних документах уряду, які підтримали, власне, населення України. І це повинно бути нашим стратегічним курсом.